Унікальний замок 13-го століття на Закарпатті розвалюється на очах. Стіни тріщать по швах, вежі осипаються. Через невизначеність формальних статусів та неповний пакет документів у теперішнього власника шукати гроші на консервацію пам'ятки неможливо. Роман Сом'як докладніше. Відомий замок у 2010 році рішенням Ужгородського міськрайонного суду визначений безхазяйним майном і відданий на баланс Кам'яницької сільської ради. Саме вона візьметься його відновлювати за власні кошти та кошти благодійників. Дуже потерпаємо про те, що, не дай Бог, ця вежа не впала, і розуміємо, що взяття на баланс накладає на нас величезні зобов'язання. До речі, допомагали нас теж в оплаті такі меценати, які проплачували їх, які просто б'ють на сполох про те, що три кутові, як правильно сказати, стіни, вони в аварійному стані і вони постійно підмиваються. І тому було таке однозначно прийнято, що зробити його консервацію, паралельно проводити таке громадське обговорення і тоді вже прогнозувати подальший його розвиток. А от історики та археологи, що займалися дослідженням замку, твердять, рішення суду про передачу незаконне. У сільській раді нема повного пакету документів, а без нього робити будь-що з пам'яткою неможливо. Тим паче, що виникла правова колізія, коли Невицький замок фактично має і не має статусу історичної пам'ятки. Згідно рішення суду немає. В реєстрі Мінкульту він є фіксований. Колізія виходить? Виходить колізія. А згідно рішення суду, ще раз підкреслюю, він нема. І якраз завдяки цьому рішенню суду проходять наступні дії. Все майбутнє цієї пам'ятки, вон рішення сільської сесії, спираються на всі документи законодавчі, окрім документів про охорону культурної спадщини. Нема замку і в новому реєстрі нерухомих пам'яток України. Його і досі формують. Та в профільному управлінні Закарпатської обласної адміністрації переконують, що оформлення документів не впливає на статус споруди, затверджений ще у минулому столітті. Невицький замок відноситься до пам'яток національного значення, взятий під охорону держави постановою Ради міністрів Української РСР номер 970 від 1963 року. І він так і є пам'яткою національного значення. Реєстр пам'яток, щоб внести, він формується. Ми цю роботу розпочали на минулому році, але для цього потрібно провести паспортизацію всіх пам'яток. А щоб зробити паспорт, виготовити це, знов-таки, кошти. І поки чиновники з'ясовують, хто має бути власником замку – село, область, держава загалом, чи, можливо, приватний інвестор – мури руйнуються. Роман Сов'як, Валерій Міхліченко із Закарпаття, UA1.